Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ATV об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 березня. Сьогодні у випуску. Всі матеріали, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка на Сумщині, зібрали в одному альманаху. Збір коштів до бюджету на Сумщині зріс на понад 100 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Квіти, цукерки чи подорож на острови, що сумчанки мріють отримати від своїх обранців до 8 березня. Цими днями українці всього світу відзначають 200-ту річницю від дня народження одного з найвидатніших синів свого народу – Тараса Григоровича Шевченка. Урочистості напередодні 9 березня відбулися і в Сумській обласній філармонії. Усе життя він присвятив боротьбі за Україну. У віршах, прозі, на своїх полотнах він висвітлював побут, відносини, прагнення закріпаченого, але нездоланного народу. Він жодного дня не пошкодував про те, що є українцем, і своїм ім'ям прославив Україну на увесь світ. 9 березня наша держава відзначає 200-річчя з дня народження видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це один із тих пророків для нашої держави, який багато писав гарних речей, багато писав гарних віршів і багато в чому був провидицем тих подій, які відбуваються зараз в Україні. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Шевченко є для нас символом боротьби, боротьби за нашу незалежність, за те, за що боролись наші пращури, за те, за що повинні ми боротися, за те, що повинні ми відстоювати. Шевченкознавці Сумщини кажуть, його талант у постійному пошуку істини, у тому, що прислухався серце і не забував, звідки родом. Кобзар ніколи не зраджував своїм мріям, не відступив від своїх переконань. Шевченко не відступився від дитячої мрії і реалізував себе як художник, як людина, як творець. Шевченко мав божественну здатність об'єднувати людей різних вір, національностей. І він мав широке коло друзів. Пам'ять про славетного сина українського народу буде жити вічно, адже в його словах українці досі шукають поради і натхнення. І сьогодні, у час скрути та загрози державної цілісності України, саме Тарас Григорович Шевченко, як ніхто інший, може стати тією об'єднавчою силою, яка поєднує Захід зі Сходом і Північ з Півднем. Адже з нами сила, з нами правда і воля святая. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ATV. Перше за всю 75-річну історію області під однією обкладинкою зібрані всі матеріали, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка на Сумщині. Презентація видання відбулася в бібліотеці, що носить ім'я видатного кобзаря. У виданні, де понад 230 сторінок, роботи 40 сумських авторів. Поруч із поезією – рубрика, присвячена краєзнавчим дослідженням перебування кобзаря на Сумщині. Також 15 репродукцій полотен сумських художників – Івана Гапоченка, Олександра Чередниченка, Миколи Жулінського та інших. Видання – це швидше популярне, не академічне, не наукове, бо воно розраховане на широке коло читачів, для того, щоб люди, наші земляки, уродженці Сумщини, знали, що Тарас Григорович Шевченко і Сумщина – це нероздільні поняття. Звісно, те, що ми носимо ім'я Тараса Григоровича Шевченка, це на нас накладає якийсь відпечаток, що він нас, ну, як би, підстегує, що ли. Ми повинні, якщо вже робити, то робити добре. Наклад становить 600 примірників. Окрім бюджетних коштів, виходу збірки посприяла Алла Ярова, надавши власні депутатські кошти на додатковий тираж. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, ATV. Збір коштів до бюджету на Сумщині зріс на понад 100 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Податківці зізнаються, з огляду на складну суспільну політичну ситуацію, не очікували на такий результат. Податківці Сумщини констатують, показники наповнення обласної казни більш ніж задовільні. Попри провокаційні заклики про необов'язковість платежів, політичну та економічну нестабільність, скорочення обсягів виробництва в регіоні до бюджетів всіх рівнів мобілізовано майже мільярд гривень. Протягом двох місяців вже 2014 року, а січень був теж непростий місяць, ми зібрали загалом до загального фонду бюджетів, ну всі до бюджетів усіх рівнів, у Сумській області майже мільярд гривень, 982 мільйони. Це на 107 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто зростання є і є зростання досить чуттєво. Збір коштів, говорить Олександр Семченко, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс в цілому на 113%.
Збільшилось надходження від акцизного податку, податку на доходи фізичних осіб за спеціальне використання лісових ресурсів. За словами головного податківця, виконується завдання з наповнення пенсійного фонду. Щоправда, на початку року впали обсяги реалізації готової продукції та послуг на 30%. Даних за лютий поки немає, та податківці покладаються на сумлінність бізнес-спільноти Сумщини. Я тут сподіваюся на громадську позицію підприємців, приватних підприємств, керівників підприємств, тому що кожна гривня зараз потрібна державі, потрібна для того, щоб виконувати завдання, які самі перед самим собою ж народ і ставив, і домагався певних зрушень. Ці зрушення, всі зрушення потребують грошей. Той мільярд, який ми забрали, це наш внесок в розвиток держави. Олександр Семченко запевняє, органи Міндоходів і надалі працюватимуть для стабільного наповнення бюджету, адже кожна гривня, спрямована в казну держави, це інвестиція у безпеку та майбутнє. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У шості знайомі влаштували між собою сварку. Один схопився за ножа, а інший поплатився життям. За підозрою у вбивстві міліціонери затримали безробітного чоловіка. На гарячу лінію 102 надійшов дзвінок від жительки шостки. Жінка повідомила, що на сусідньому подвір'ї знаходиться мертвий чоловік. Слышав там крик, шум, гам. Вийшов на вулицю, побачив чоловіка в крові, який якоби біжить і сообщає мені, що человек, ну, сосед мой, ранен или убит, и он пытался ему оказать помощь. Позвонил жене, жена сообщила милицию, все. За вказаною адресою одразу виїхала слідча оперативна група. Загиблим виявився господар приватного будинку. Смерть наступила від кровопотери. В ході проведення оперативно-розисних мероприятий був задержан і встановлений задержан 30-літній гражданин міста Шостка, який раніше мав проблеми з законом. Останній зізнався у скоєному та розповів, що між ним і господарем виникла сварка, яка переросла у бійку. Саме під час неї він і завдав тілесних ушкоджень. У відношенні затриманого відкрито кримінальне провадження. За вбивство чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. У Сумах хліб дорожчати не буде, принаймні торгової марки «Сумчаночка». Більше тут, за словами директора кондитерської фабрики Галини Орел, колективом прийнято рішення здешевити всі види хлібобулочних виробів на 20%, аби внести свій посильний внесок у розв'язання непростої економічної ситуації і підтримати сумчан. А до прийдешнього свята 8 березня печуть святкові торти, які продаватимуть за ціною товаровиробника. Весь асортиментний ряд хлібобулочних виробів торгової марки «Сумчаночка» за ціною залишається на рівні минулого року. Це принципова позиція керівника кондитерської фабрики, незважаючи на те, що вартість сировини, пального та інших складових ціни продукції стрімко йдуть вгору. Ми не тільки тримаємо ціну, ми внедряємо зараз скидку 20% на всі види хлібобулочних ізделів на хліб. Невзирає на те, що йде удорожання сирія, удорожання муки йде. Вот, это тот посильний вклад, який ми можемо зробити для жителів нашого міста. А до свята 8 березня вже традиційно купить роботи над створенням кондитерських шедеврів. Торти з маком, родзинками, шоколадом, горіхами, з додаванням меду і фруктів. Це кілька десятків найменувань за новими рецептурами і дизайном. Ми стараємося, робимо, щоб це було, звісно, приємно, красиво. Влаживаємо всю душу туди, щоб це все понравилось, було вкусно. Підкреслюють, тримають свою марку престижу, якість понад усе, тому використовують виключно натуральні інгредієнти і виключно за ціною товаровиробника. Хочеться, безусловно, сумчанам зробити хоч якийсь подарунок жінкам, мамам к 8 марту. Це натуральне сирьо, це хороша ягода, вот, хороший фруктовий аромат, це дуже хороша продукція. Безусловно, наше складне, дуже складне час для всіх людей нашої України. Всю продукцію торгової марки «Сумчаночка» можна знайти у брендових торговельних точках області і у сумському фірмовому магазині «Фабрики». Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Квіти, цукерки чи подорож на острови? Що жінки мріють отримати від своїх обранців до 8 березня? І головне, які сюрпризи планують влаштувати представницям слабкої статі чоловіки? На ці питання наші знімальні групи відповідали сумчани. Конфети і цвіти. Хотіла би отримати цвіти, внимання. Ну и какой-нибудь сюрприз. Люблю сюрпризы. Что бы хотели получить на 8 марта? Какой подарок? Здоровье. Наверное, щедрость и внимание. И все. Но это самое главное.
На 8 марта, ну хотя бы цветы. В нашей ситуации в стране хотя бы цветы. А вы? А мы хотели бы машину. Не знаю. Ну, наверное, цветы. Все-таки это тюльпаны, это, наверное, день такой весны. И когда цветы вот это начинают расцветать, поэтому, наверное, все-таки цветы. На 8 марта цветы, подарки. Внимание любимых. Да. Внимание любимых, наверное, самое главное. Конфеты, много конфет. Ладно, тоже не помешает. Любовь наших мужчин, внимание и детей, которые никогда не болеют и только улыбаются. На радость мамам. Да. Я не знаю, это такой вопрос. У меня в принципе все есть. Ну, улыбки, чтобы женщины все улыбались, получали цветы, чтобы были все счастливы. Что хотели бы получить на 8 марта? Я мир. Мир во всей Украине. И счастье. Еще не решил. Ну, что-нибудь оригинальное, я думаю, придумаю. Завтрак в постель вполне бы устроил. Это вершина айсберга. Сюрприз. Все. Внимание родных и близких. Это самое главное, я думаю. Что бы хотела? Цветы, конечно. Ну, коробку шоколад. Еще что? Хорошие слова. И хотела, чтобы успокоилось все в Україні. От це саме головне. Чи справдяться надії жінок на подарунки до 8 березня? Запитуємо у представників сильної статі. Подарю цвіти, конфети. І поздравлю ласкавими словами. Просто золоте кольцо. Украшення красиве. Любимий подарок. Поцілуй. Красивий. Цвіти, торт, шоколад, багато конфет. Можна буде сюрприз. Сюрприз. Целый день любить буду. По-настоящему. Это секрет. Это как минимум цветы. Но я считаю, что лучше дарить не те искусственные там розы какие-то. Я лично хочу подарить это цветок в горшочке, который цветет. И вот такого вот полтораметрового медведя. То есть вот так вот. Это я дарю своей любимой девушке. Это может быть какая-то, либо даже открытка. Но это когда сделано с любовью. И вот так вот там поздравляю тебя от всей души. То есть я думаю, не столь важно, какой подарок. Главное внимание. Вот это то, что важно. Ну, цветы, конечно. Духи. Это по-любому. Ну, как бы финансы позволят. Лучший подарок – это… Внимание, забота. Ну, вообще, лучший подарок – это тот, который сделан от всего сердца, от души. А там уже не важно, там цветы или конфеты, или та же самая открытка. Главное, чтобы это было от души. Женщины всего хорошего хотят, любви, счастья и мира, конечно. У меня ребенок родился. Сейчас все силы, все мысли, все чувства ребенку. Но жене, конечно, цветы обязательно, обязательно цветы. А конфеты нельзя, торт нельзя, ничего нельзя. Поцелуй и любовь. Поцелуем цветами, а как еще поздравляют женщин? Любовью і цвітами, все. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.